Юриспруденція – сфера, на яку завжди є суспільний запит. Це робота, що вимагає ґрунтовної бази знань і критичного мислення. Причому серйозна база цього фаху закладається ще в період студіювання. Юриспруденція є і залишається одною з популярних. І момент того, що всі кажуть, що багато юристів. Насправді їх не так багато. І правова освіта населення, вона і рівень правової культури, він наскільки ще не настільки ще високий, скільки би хотілося бачити. Відбувається реформа не тільки в судовій системі, відбувається реформа юридичної освіти загалом. І ви побачите, що Міністерство юстиції, Міністерство освіти разом, вони віднесли юриспруденцію до регульованих професій. Крім ЗНО на магістратури, ми бачимо вже єдиний фаховий випускний іспит після по закінченню магістратури для допуску до професії. За даними Антона Демчука, на юридичному факультеті СНУ нині навчається близько 260 студентів. Та не всі орієнтуються на власну юриспруденцію. Чимала кількість молоді прагне здобути основні навики, аби керувати компаніями, стати менеджерами, підприємцями. Адже правознавство дає змогу уникнути неприємностей і рейдерських схем. Попри все, є тут і ті, хто дійсно прагне захищати права громадян. Право – це взагалі цікава наука, хочеться захищати права інших людей. Є й студенти, які спеціально вступають на заочну форму навчання, аби більшість часу приділяти практиці. Я працюю помічником адвоката в Романюка Леоніда Сергійовича, він мене зараз навчає як студентку. Є ще окремі справи, господарські справи, цивільні справи, так само кримінальні справи, які є важкі. І він мене навчає просто для того, щоб я знала, вміла, як застосовувати ті чи інші там законодавчі акти, там складати позовні заяви. З нагоди професійного свята юристів на профільному факультеті відбулися урочисті збори, на які завітали луцькі правники. Місцевий адвокат Оксана Комарницька розповідає, що на юриста вступає кожен третій. Проте справжніми професіоналами з випускників стають одиниці. Нормальні юристи і хороші потрібні завжди. Країна – це ми. Ми її будуємо, і тільки від нас залежить майбутнє, і від юристів в тому числі. Професія юриста нелегка і відповідальна. Усі працівники цієї сфери, так чи інакше, впливають на людські долі. І такий високий рівень відповідальності з часом стає тягарем. Одні дійсно хочуть допомогти громадянину у скрутній ситуації, інших цікавить розкішний власний кабінет і прибуток. Варто пам'ятати, що оперативність вирішення проблеми не завжди каже про її ефективність, а тим паче про відповідність закону та моралі. Все ж ми віримо, що сумління і правова обізнаність у нинішніх студентів-юристів у пріоритеті. Ангеліна Гущина, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.